Моторошна аварія сталася серед ночі під Києвом у місті Ірпінь. На вулиці Соборній розбився мотоцикліст. Свідки події припустили, що швидкість двоколісного була чималою. Байкер на повному ходу влетів у бетонний блок, який від удару у буквальному сенсі слова розколовся на дві частини. Усі подробиці цієї аварії дізнайтесь із сюжету. Як тільки наступає тепла пора року, на дорогах одразу ж частішують випадки ДТП з мотоциклами. Офіційної статистики немає, проте експерти стверджують, що у всіх аваріях з двоколісними 20% закінчуються смертю байкерів. Воно й зрозуміло, пілоти розганяються до солідної швидкості і при зіткненні шолом вже не допоможе. Ірпінь. Час близько опівночі. Вулиця Соборна. Саме тут сталася смертельна аварія. Картина ДТП жахлива. Розбитий бетонний блок, понівечений мотоцикл та бездиханне тіло 30-річного чоловіка. На місці вже працювали правоохоронці. На камеру спілкуватись не захотіли, проте переповіли, як все сталося. Мотоцикліст їхав в напрямку вулиці Соборної зі сторони Києва. На місці проводяться ремонтні роботи, та рух тут заборонений. Водій з невідомих поки причин все одно вирішив проскочити між бордюром та бетонним блоком. Проте швидкість, з якою рухався байкер, була настільки великою, що він розколов його навпіл. Далі, по інерції, мотоцикліст ледь не зачепив зупинку громадського транспорту, яка була поряд, а потім відлетів під бус, який стояв поруч. Мотоцикл ще якийсь час продовжував їхати, навіть без байкера. У него тоже с правой стороны желтая краска. Он вот здесь хотел проскочить. Варто зазначити, що байкер керував британським мотоциклом марки «Тріумф». Він з легкістю розганяється до 100 км на годину за декілька секунд та й важить декілька сот кілограмів. Тому для такого байку збити бетонний блок не є великою проблемою. На жаль, від отриманих травм водій загинув на місці. Оскільки байкер хотів проїхати там, де не дозволено, правоохоронці вирішили відкрити проти нього кримінальне провадження. Вулиця, де сталася аварія, перекрита у зв'язку з проведенням ремонтних робіт. На ділянці дороги заборонено рух транспорту, встановлені відповідні знаки. У зв'язку з цією подією відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Проте судити вже нема кого. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП.Інфо в Ютубі.